Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні готуємо хрумкі квашені огірочки на зиму за дуже простим та перевіреним рецептом. Їх ще називають кислими або ж солоними. Отож, розпочинаємо. Зверніть, будь ласка, увагу, що в описі під відео та під час відео ви будете бачити кількість інгредієнтів на одну 3-літрову банку. Готуємо банки. Я буду наповнювати 3-літрові. На дно вкидаємо листочки хріну, два листочки вишні, трішки петрушки, кропу, чесничок, я його покришила у довільній формі, та перець горошком. Огірочки я помила і залила холодною водою на 2 години. Можна брати як більші, так і менші. Ось бачите, в мене вони різної форми. На дно я буду викладати більші. Чим вище, тим менші. Краєчки відрізаю. Коли трішки наповните банку, потрусіть її, і огірки краще втрамбуються. Наповнюємо далі. Баночки наповнені. Тепер набираємо в каструлю воду, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. В кружку всипаємо сіль, заливаємо кип'ятком, перемішуємо, нехай вона розчиняється. Вливаємо в банку спочатку трішечки кип'ятку. І солону воду. Якщо сіль трішки не розчинилась, нічого страшного. Ми зараз будемо заливати кип'ятком і вона розчиниться. Ось тут в мене трішечки залишилося. І далі повністю покриваємо огірочки кип'ятком. Зверху накриваємо кришечкою, але не закриваємо. Так як я готую вже пізно ввечері, я баночки залишаю на ніч. Якщо ви готуєте зранку, то залишайте їх до вечора. У мене минула ніч. Забираємо кришечки. Як бачимо, утворилася пінка. Це все нормально, її може бути ще більше. Не переживайте. Забираємо, вона нам не потрібна. Поверх огірочків викладаємо кільце цибулі, приблизно пів сантиметра. Так, щоб воно було діаметром шийки банки. І ось так трішечки притискаємо, щоб воно було в маринаді. Поверх цибулі додаємо повну столову ложку солі. Все. І закриваємо кришкою. Все те ж саме роблю з наступною баночкою. Огірочки закриті, виносимо їх в холодне місце і там зберігаємо. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.